На останнє засідання громадської ради уже вдруге не з'явилась начальник Бродівської районної служби газопостачання, яка мала проінформувати споживачів природного газу щодо рекомендованого платежу. Заступник головного лікаря Бродівської центральної районної лікарні Ігор Матійчук розповів, чого ж чекати від медичної реформи. Зі слів Ігоря Михайловича, вона почне діяти орієнтовно з липня 2018-го. Сімейними лікарями будуть підписуватись угоди. 70% первинних проблем вирішують сімейні лікарі. Вторинна допомога буде надаватись у стаціонарі в районі, третинна допомога у стаціонарі в області. По Бродівському району є 37 дільниць, у яких є 20 сімейних лікарів. Лікарю буде дозволено підписувати угоди з 1-2 тисячами сімей, не окремих людей. На сім'ю з 2 дітьми лікар отримуватиме 1 тисячу гривень на рік. Кожен лікар має мати ліцензію. Заступник начальника відділу Бродівського відділу обслуговування громади Пенсійного фонду України у Львівській області Оксана Попелишин розповіла про перерахунок пенсій, який був проведений з 1 жовтня 2017 року. Так, мінімальна пенсія – 1452 гривні. При стажі 35 років перерахунок становить 35% від мінімальної заробітної плати. Січня 2018 року мінімальний стаж для жінок, які виходять на пенсію у 60 років – 25 років. З 65 років – мінімум 15 років. У іншому випадку при відсутності стажу призначається соціальна допомога. Також з березня 2018 року буде проведено перерахунок військових пенсій і виплачено кошти за період січня 2018-го. Начальник відділу Бродівської районної державної адміністрації Михайло Коваленко представив програми енергозбереження, а виплати по яких можна отримати через Ощадбанк, а також Райфайзенбанк Аваль. Новинкою у цих програмах є встановлення приватних електростанцій і продаж електроенергії за зеленим тарифом. Також можна встановлювати системи індивідуального опалення, замінювати вікна, двері на енергозберігаючі та інші. Конкретніше про програму енергозбереження можна дізнатись у банках та у відділі ЖКГ районної державної адміністрації. Нагадаємо, що наступне засідання громадської ради відбудеться 25 квітня.